Критий ринок Запоріжжя працює у штатному режимі, повідомив Суспільному директор ринку Максим Поліщук. За його словами, вдалося нівелювати ажіотаж покупців на деякі види товарів, що виник на початку війни. Нині адміністрація ринку веде роз'яснювальну роботу з підприємцями щодо неприпущення суттєвого зростання цін на товари підвищеного запиту, розповів Максим Поліщук. Наші підприємці йдуть на зустріч та деякі знижують свої ціни, але більшість їх пов'язана із постачальниками, які свої ціни їм диктують. Та збільшення на деякі товари є суттєвим. Але в цих умовах воєнного часу нами налажено діалог з підприємцями, та ми йдемо на поступки їм. Вони, в свою чергу, намагаються вплинути на ціновий ріст та шукати більш дешевих постачальників їх продукції. За словами Максима Поліщука, у Запоріжжі у штатному режимі працюють і оптові ринки. Товари привозять із міст Дніпро та Кропивницький. Налагодили постачання овочів, картоплі та моркви із західних регіонів України. Є запаси цибулі. Продають на ринках і посівну картоплю. Оптова та роздрібна ціна на овочі зменшилася. Чи взаємодієте ви з окупованими територіями? Наразі з ними немає ніякої взаємодії. Ті підприємці, які до нас приїздили з міста Васильівки та Мелітополя, наразі вони до нас більше не приїздять. З початку війни працюють як волонтери співробітники ресторану «Сер Ланцелот». Ми приходимо на роботу, працюємо безплатно, які-то віддаємо закази з собою. Ми приходимо на роботу, працюємо безоплатно. Замовлення для запоріжців готуємо зі старих запасів, які у нас є. З прибутку закуповуємо посуд, продукти, і наші кухарі готують гарячі страви біженцям. Тільки на один посуд витрачаємо щодня 5 тисяч гривень. Дуже вдячні запоріжцям, жителям нашого будинку, які несуть нам продукти харчування, консервацію, крупи, олію. Дуже вдячні волонтерам, які нам допомагають. Готуємо щодня багато страв. Все це пакуємо і розвозимо. Приватний підприємець Євген Борисенко приїхав до партнерів із проханням допомогти організувати колонну на Маріуполь із приватних автівок. Обговорили з рестораторами, як вивезти звідти їхніх родичів. Можете дати номер дівчинки там? Пишіть, да. Можна одразу бросати, ми пишемо списки, бросаємо водителям, вони намагаються людей доставати. Но одразу говорю, всіх не виходить. Кого виходить, того виходить. Зараз мій бізнес став, це один з моїх клієнтів, ми продавали. Зараз мій бізнес став. Ланцелот – це мої клієнти. У мирний час ми продавали сюди каву. Податки не сплачуємо, прибутку немає. Зараз ми допомагаємо Збройним силам України та біженцям. А коли маріупольці почали масово вибиратися з зони бойових дій, ми почали організовувати для них колони водіїв, які готові їхати туди і забирати людей. З ними передаємо медикаменти, продукти, дрова, предмети гігієни, все, що треба. Із проїздом автоколон до Маріуполя є певні проблеми, каже Євген. Доїжджають не всі. Ну, у нас вчора поїхала колона, з 9 машин доїхала 3. Остальні поки немає зв'язку, непонятно, що з ними. Працюють волонтерами співробітники більшості запорізьких крамниць із продажу непродовольчих товарів, розповіла Суспільному підприємиця Зінаїда Зборщик. Дівчатки всі стали волонтерами. Дівчата всі стали волонтерами з салону краси. Тобто збираємо одяг для дітей, які приїхали з Маріуполя. Розселяємо людей, допомагаємо їм зареєструватись. Розвозимо їм гуманітарку. Зараз бізнесу дуже важко. Немає товарів, всі працюють волонтерами. Намагаються допомогти нашим військовим. Тому що немає касок, немає амуніції у тих, хто на передовій. Президент та уряд України запровадили низку заходів щодо налагодження повноцінної роботи бізнесу, повідомив вчора під час брифінгу голова Запорізької обласної військової адміністрації Олександр Старух. Перша програма – доступні кредити 5-7-9. Кредити під 0% для будь-якого бізнесу протягом дії воєнного стану та місяць після його завершення. Після цього кредитна ставка становитиме 5%. Також збільшена максимальну суму кредиту до 60 мільйонів гривень. Кредит може отримати будь-яка компанія, де кінцевим бенефіціаром із часткою понад 50% є громадянин України. Друге – підтримка працевлаштування внутрішньо переміщених осіб. 6,5 тисяч гривень отримують роботодавці на компенсацію зарплати працевлаштованих внутрішньо переміщених осіб протягом 2 місяців. Під час воєнного стану перевірку роботи підприємців не запроваджуватимуть, за винятком порушення ними чинного законодавства України, сказав Олександр Старух. Новини на Суспільному. Запоріжжя.